Голубчик, ті ж саме сльози твої. Вони багато плакали, бо ми добре доїли. Катували. Так, ух, зубна паста пішла. Який ми зробимо наш хімічний, магічний фейерверк? Фейерверк? Прямо такий фейерверк? Так. Голубя розгоряється, розгоряється, все більше, більше. Берете, що вам не скажу. Оце наш? А можна нам? Яка називається хімія, тому що без науки оце диво ми не зробимо. Дякую.